Уваход буде спів номер 180. Дай добрий Боже, заруй сонця бачить, дай мою ласкай, загавая небу, та вздихає, моє серце плаче. Дай Твоей силе мне знайти отеху. Ты свет уладил на людскую службу. Таки корыстный и таки пригожий, отмывай шоуши, с этим светом дружбу. Тебе хвалили, Боже, молюся, Боже милостивый, дай мне увлажить святой на ясне самого и взял невидимый на реки вечны, Боже наимилейший. Отця і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в Євхаристії, День Пайський в неділю. Заповідь каже, пам'ятай День святий святкувати. Отказуючи на це запрошення Бога, приходимо на споткання. Як скажеш, для першого читання са Тройче святим. Святим, святим, святим Богом. Його ласку, иначе могли мы принять, узадываться сегодняшним днем. Широко перепросим за наши грехи, как мы за труды водные, правда, на люди. Пусть ответим. Споведаемся. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что совершили оденье, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды помочь. И вас, браты и сестры, до Пана Бога нашего. Хай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуй над нами, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Слава вышиня Богу. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогут. Пане Боже, Баранку Божий, Сине Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи світу, прийми моління наше. Який сядь порушиться, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, є
Ісусе Христе, з Духом Святим, у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимося про вічного дня народження. Дякую Пану Богу за життя, за нової ласки і просячи дар Божого благословення Марії, здоров'я і моцної віри. Божа, добрий Ой, а повой завчуди чав'ю Твоїх вірних. Отуляй нас своєю опікою, бо всю надію ми складаємо на небесну ласку. Господа, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог розпусти віки вічні. Амінь. Читання книги пророка Ісаї. У год смерті короля Озії я бачив пана, який сидів на високому і узнесеному троні. Серафіми стояли над ним, кожен з них мав по 6 крил. І вони воскликали один до одного, кажучи: «Святий, святий, святий, Он могутний, уся земля повна хвали Його». І записалися високі дверей від цього голосу, і дом наповнився димом. И сказал я: «Горе мне, бо я загину, потому что я человек с нечистыми устами, и живу я среди людей с нечистыми устами. А вот что мы бачили володаря, пана могутцю, який он клещами взяв за пряника. И он докранувся им до вуснов моих, и сказал: «Ось докранулся гэта до вуснов твоих, и прибрано беззаконие твое от тебе, и откупленный грех твой. Слезы я прошу с пана, який казав: «Кого мені послать? Хто пойде для нас?» І сказав я: «Ось я, пошли мене». Це Слово Боже. Перед ангелами спяваю Тебе, Пане. Бо почув ти слови уснал моих, перед анgelами спяваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анgelами спяваю Тебе, Пане, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почул мяне, повеличил моц моей души. Перед анgelами спяваю Тебе, Пане. Прославят Тебе, Пане, все короли земли, коли почуют словы Твоих уснов, и будут шляхи Пана опевать, бо великая слава Пана. Перед анgelами спяваю Тебе, Пане. Твоя правица ратує мяне, Пану все зробить за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, рук Твоих не покидай. Перед анgelами
полами сяваю Тае, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я передал вам то, что и сам принял, что Христос помер за наши грехи по воле Писания, что Он был похвален и воскрес на третий день по воле Писания, и что з'явився Кифе, а потом 12. Після з'явився больше, чем 500 братам одночасово, больше з яких живе догетуль, а некоторые спочили. Потім з'явився Якубу, потім усім апостолам, пізніше за всіх з'явився і мені, як недоношеному плоду. Тому тіяни ми так проповідуємо, а ви так повірили. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ідіть за мною, каже Пан, і я зроблю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання для поводля руки. У той час натовп тіснувся до Єсуса, каб слухати Слово Боже. І убачив човни, які стояли біля озера, а рибаки вийшли з них і поласкали щетки. Войшовши один з човнов, який належав Симону, попросив його криху відплисти і вчив людей з човна. А коли скончив говорити, сказав Симону: «Пливі на глибиню, а ви закиньте щетки ваші для улову». Симон сказав йому отказ: «Наставник, ми працювали всю ніч і нічого не зловили, а на твоє слово закинув щетки». Зробивши так, вони зловили велике множество риби, аж починали рватися їхні щетки, і кивали супольникам, які були в другим човниках, прийшли допомогти їм. Ті прийшли і наповнили обидва човни, так що вони почали тонути. Коли це побачив Симон Петр, припав до коленів Єсуса і сказав: «Отойди от мене, Пане, бо я чоловік грешний». Бо злову рибу, яку зловили, велике здивлення охопило його і усіх, хто був з ним. А так само Якуба і Яна, синов Забедея, які були супольниками Симона. Тоді сказав Єсус Симону: «Не бойся, отгетуль будеш ловити людей». А коли витягнули човни на берег, покинули все і пішли за ним. Гэта слово Пана. Хвала тобі, Христе. Ідіть за мною, каже Пан, і я зроблю вас ловцями людей. Співаємо в Христі, брати і сестри. Ідіть за мною, каже Пан. Покликання апостолів, покликання святого Павла, а в першому читанні покликання пророка. Певна візія Бога побачив я Пана, який сидів на високому узнішному троні,
А конце вони шати назвали святину, а серафіми стояли і співали «Святий, святий, святий, Пан могутній». Объявление Бога, объявление Святого – это тройча, полная земля хвалы и представа человека, будущего пророка, и каже, гора мне, потому что я человек з нечистими вустами. Який досвідчує свої грешності перед святостю Пана Бога, який боїться грешності, ти грех. Наступство его заявляется, когда боясь перед Паном Богом. И хотелось бы учать. Але что робить Бог? Бог показывает, что его грешность не является перешкодой. Для цього один з серафимов, це його був розпалений вуголь, і він такався і давусно в молитві сказав: «Прибрано беззаконне твоє от тебе і откуплене грехом». Це певний образ того очищення, прощення, яке уділяє Бог. І ось тоді, коли досвідчив очищення, прощення, коли чує голос Пана, тепер уже кого мне послать, то пойде для нас, каже, Божья, пошли меня. Это история покликания пророка Исаии, священня грешності перед Богом, але потім досвідчивши моц пробачення і Божої ласки, Божья, пошли меня. В другим читанні покликання апостола Павла, якое ведає було інше від покликання всіх інших апостолів. Бо вже після змертвих повстань Ісус запрошує Павла, переміняє його життя, навертання переживає. І тому так само виживати своє досвідчення грешності і певного сорому за те, що вчинив, називає недоношеним плодом. Але каже, Бог мене об'явив Євангеліє, об'явив добрую новину, і тому я працював і вийшовши, каже, отпливи крыху от берега. Отпливи от берега, это имело полное такое выгорание практически. Коли з човна Єсус навчав, там голос в воді йшов, розходився, і, конечно, було легше чувати натовпом, які прийшли слухати Єсус. Вчив людей з човна. Єсус, який навчає у човні Петра. В образ човен, це лодка, Петра, в образ Костьола. Костьола, яким знову же є Петр, а яким у першу чергу є Єсус, який так само навчає. Костьол, який навчає. І Петр звертається до його наставника, становиться його якби вучнем. Дорогі брати і сестри, стає питання, чого вучить Ісус Христос? Яку науку промовляє? І можемо віднести до себе, чи я ведаю, чого навчає Ісус, чого навчає Костьол, чого навчає сьогодні човен святого Петра. Ці попадають якісь намагання, для щоб познати цю науку. Та наука, конечно, інше те, що ми називаємо катехезом, наука Пана Єсуса. Дітки ходять на катехезу, ходять, познають вчення Єсуса, познають самого Христа, певні правди віри. Але ми, дорослі, так само покликані весь час познавати, чого там вчить Єсус. І Папа Бенедикт 16 вельми звертаючи що до молоді, а так само до всіх, казав, ви повинні ведати, у що вірите. Ведати престь своєї віри. Тому нехай це слово, це образ Єсуса, який навчає у лодці Петра, Симона, нехай станеться тим запрошенням для кожного з нас, щоб поглибляти тою науку Єсуса Христа. А коли скончив говорити, сказав Симону, пливи на глибину.
а вы закиньте сетки ваши для улову. Плыви на глибину. Дук ін альтум на латинській мові. Це слово, яке знову ж з'являється запрошенням Петра, як він відплив, закинув сітки, таке практична справа. Але все інше духовне вони мають огромне значення і з'являється в нас запрошенням, тим все інше духовним виплисти на глибину. Выплыть на глубину, это значит довериться Богу. Когда были близко к берегу, то были больше упевнены. Когда выплывают на глубину, там эта упевненность меньше. Але довериться Богу, довериться Богу. И вы, які ведают, что это нелогично. Наставник, ми працювали всю ночь, нічого не зловили. Це перша реакція, трошки може обурає. Ми рибаки колькі год. Ми ведаємо, що вночі риба підходить вище, закидувати сітки, але слово закинуть. Я ведаю, що це мені не сказав. А що ти сказав, я це зроблю. Послухняність Слову Христа. Послухняність Слову Христа, яка веде потім до досягнення повного цуду, цудної полов риби. А так само в нашому житті досягнення послухняності Божому Слову, Єсусу Христу, яке так само веде до того, щоб потім бачити пльони цієї послухняності. Або, на жаль, можемо бачити наступства пльони непослухняності Пану Богу. Закинули сетки, забивши так, зловили великое множество рыбы. Аж начинали рваться сетки и подкликали спольников, другой човников, и так само допомогли. Наполнили ободва човны, так что почали они уже амаль что тонуть. И вот Петр, який бачить, починається моцить слова Христа. Припав до коління в Єсуса і каже: «Отойди, Пане, мені, бо я чоловік грешный». Это подобная ситуация до первого читания, для объявления моцы Божьей святости, и пророк, будучи, и каже: «Я не водный, я грешный, вусты мои нечистые». И Петр досвідчає свою грешность. Але для Иисуса это не перешкода. Для Иисуса не перешкода, а грешность Петра. Иисус каже в этой ситуации: «Не бойся». Дорогі брати і сестри, для Бога, для Єсуса Христа є перешкода і наша грешність. Єсус, який прагне, щоб досвідчили це пробачення, Його моці, який каже до нас: «Не бойся». І випливи на глибину, довірся мені. В той ситуації життєвої, яку сьогодні ти знаходишся, якою є, не бойся, випливи на глибину. Я даю тобі покликання, даю тобі місію, так як пророку Ісаї, так як Петру, місію, яку я тримав, а ти будеш ловити людей, не будеш уже ловити рибу, заробляти гроші на утримання своєї сім'ї, своїх близьких. Не будеш гэтага робити, але будеш мати іншу місію, іншу послугу покликання, будеш ловити людей. Як коли витягнули човни на берег, покинули все и пошли за ним. Зверните увагу, дорогие браты и сестры, что Петр на початку звертается до Иисуса, каже: «Наставник, рабби, наставник». А потім почне досвідчення суду і моці Божої говорить: «Отойди от меня, Пане, Пане, Кирилос, Бог». Переходит наставник да Бог. Становится, припадая на колени перед ним: «Отойди от меня, Боже, бо я человек грешный».